просто зараз маємо можливість включити нашу журналістку Наталю Гуменюк. Вона зараз у Слов'янську, у Донецькій області. Запитаємо у неї, чим же живе місто, яке вже досить давно було звільнене від бойовиків так званої Донецької Народної Республіки. Наталко, привіт. Доброго вечора, Андрію. Так, я в тебе там скажу, рейд просто по сходу. Так, ми просто рейд влаштували, зокрема, от з Богданом їздимо, і є, це ж дуже, дуже довга ця лінія фронту, власне, в прифронтові містечка і поселення, дізнаючись от саме там, де найскладніше, принаймні, от з того боку, де можемо бути ми, де може бути... де контролюють українські війська, власне, там, де ми можемо спокійніше працювати все ж таки з Богданом. І сьогодні були в Волновасі і в тих селах, як от Золоте, Гірське, це біля Первомайська. Це вже, я дуже перепрошую, так, просто Волноваха на слуху, я мала на увазі Попасна, звісно. Тобто ми до того працювали там в районі Дебальцевого, а це поїхали трошки східніше, в Луганську область, в Попасну і села довкола. Це десь там 10 кілометрів, 15 кілометрів від Первомайська. Щоб зрозуміти, яка ситуація взимку, ну, роботи непочатий край, бо все одно дуже багато людей, ну, опинилися в цій ситуації. Все ж таки, ну, маємо сказати, якщо там по черзі говорити, так, багато блокпостів насправді, так, є черги на цих блокпостах. Ну, сьогодні нам не доводилося, нам самим не доводилося проходити контроль, щоб пройти на непідконтрольну територію, тому не будемо про, ну, говорити про те, що не знаємо, бо ми не проходили цю процедуру, але справді машин там багато, особливо тих, які промислові якісь товари везуть. Маємо сказати, що, ну, звісно, холодно, є багато людей, які якби потерпають, так, але та суттєва ситуація, що на підконтрольній Україні території виплачують пенсії, не соціальні виплати. Тобто є різниця. Перепідпорядкували міста, які раніше підпорядковувалися там Луганську, Первомайську, Єнакієву, містам, які знаходяться на підконтрольній сепаратистам території. Все-таки це змінили, і це трошечки, ну, змінило ситуацію. Хоча, наприклад, соціальні виплати, наскільки ми зрозуміли, там, знаєте, на дітей, чи на хворих, чи на інваліда, чи за доглядом, цих грошей все одно немає. І ми були з одними волонтерами, які там роздавали сьогодні плівки, щоб забивати вікна, тому що, знаєте, ситуація така, вона не проста тим, що, на відміну, звісно, це не Піски, це не район аеропорту і навіть там не Донецьк, де щодня відбувається обстріл. Але, наприклад, є таке містечко Золоте біля Попасної, там довго не було, це, ну, там видно згори Первомайськ, там довго нічого не було, але от 1 січня був удар і потрапив снаряд в багатоповерхівку. На щастя, ніхто не загинув. Ми зараз попросили нашого продюсера Володю зараз це відео, щоб він показав. Ну, тобто зараз вже ми його радше прислали, можемо показати. Розвозили допомогу. Тобто є насправді багато волонтерських груп місцевих, от, наприклад, з самого Слов'янська або там в тих самих містах в Попасні, в Золотому, в Мирній долині. У цих невеличких містечках на Донбасі там вже зорганізувалися свої групи людей, які там шукають, хто найбільш потребує допомоги, хто там, чи це багатодітні сім'ї, чи це інваліди, чи це там діти-сироти, і їм там видають допомогу. Насамперед, це якісь там продовольчі пакети, які надають чеські, польські, ну, закордонних дуже багато організацій. Правда, ми ще також були от в гуртожитку в Попасній, де знайшли прихисток люди з Первомайська. І вони нам справді показували платіжки, де треба платити там 1400 гривень за проживання. Якби ми їх, власне, не побачили, теж здавалося, що це дуже-дуже дорого. Володя каже, що відео пішло, можеш розказати про цю історію, про саму Попасну. А, ну, я, власне, зараз мені говорять, що вже відео... Не говорять, а Богдан Кутєпов говорить, я чую.
Богдан Батько-Тєп говорить, що є в нас вже відео, власне, це ми можемо показати трошечки попасно. От є такі люди, які там зібрали людей в тому районі, де наприкінці листопада там вже була стрілянина, і справді в багатьох вибиті вікна. Ну, цікаво, що люди кажуть, зараз вже тепло, це ж не так вже й холодно, як було. До того було там мінус 26, мінус 20, зараз там мінус 2, мінус 5. І це вже теплота, тому що там, забивши вікна плівками, можна якось протриматися. Але загалом, от, як сказати, з одного боку, ситуація непроста. От ми зараз бачимо так, от, як, я думаю, що ви можете також побачити, як це відбувається. От, це просто от в цьому випадку так, приїхали в той двір, який найбільше постраждав, і багато людей приходило, щоб отримувати. От, по-різному відбувається. Є там люди, які, групи, які організовані, наприклад, по спискам видають. В цьому випадку всім, хто потребує. Я маю сказати, що також із роботою, звісно, виникла проблема. Ми трошечки навіть здивувалися, бо зустрічали людей, які, ну, можу сказати, дорослі, там чоловіки. Тому можна було розуміти, що це там не бабусі, не багатодітні матері-одиначки, щоб в них були якісь проблеми, так? Ну, тобто самим виховувати. Але виявляється, з роботою проблема навіть в тому самому поселенні Золоте. От шахти там, ну, не всі працюють, або працюють не на всю потужність. І тому дуже багато людей не мають нормальної роботи для того, щоб утримувати, ну, сім'ю як годиться, хоча з одного боку це люди там робочого віку. Зрозуміло. Тобто є проблеми з забезпеченням інфраструктури. Як з відновленням інфраструктури в містах, де ти вже була? Слухай, ну якщо чесно, то ми от говорили з власниками будинків в містечку Семенівка, все, ну, біля Слов'янська. От все, що ми бачили півроку назад зруйноване, воно таке саме і лишилося. Я, зокрема, в Попасній, ми були в тому самому дворі, де ми були в серпні, так? Ну, в тому самому дворі. От воно в тому самому стані, в принципі, і залишилося. Тобто там, де хтось живе і люди собі залатали самі, воно залатане. І звісно, що там, де дірки на мостах, так, чи ще якісь отакі катастрофічні руйнування, саме інфраструктурні, так, вони там залатані, тобто якимось чином вона перетримується. Але що стосується саме руйнувань житлових будинків, то, в принципі, принаймні, ми не чули, щоб їх якось цілеспрямовано відбудовували, бо, як сказати, і далі стріляють, ну, час від часу, все ж таки, трошки менше, ніж раніше, але все одно це відбувається, тому з інфраструктурою, ну, тобто, якісь дії робляться, не можна сказати, там, коли там починаєш вже слухатися, ти розумієш, що якось там і лікарня якось працює, і в школу якось ходять, і школа, якщо не ходять, там кілька разів на тиждень. Тобто воно підтримується, але все в особливих умовах. І це стосується, в принципі, великої кількості людей. І я кажу, дуже багато містечок на слуху, але це дуже густо населений регіон. І от ми були в таких містечках, воно ніби містечко, про нього ніхто ніколи особливо не чув, не звертав уваги, а там 15 тисяч людей живе. Тобто це все-таки стосується великої кількості. І зараз ускладнене транспортування, звісно, тому що, ну, автобуси там ходять, але рідко, не всі готові доїжджати, тому що небезпечно. Хоча там ті, хто ризикують, приїжджають, я ж кажу, ми зараз говоримо, власне, про територію підконтрольну Україні. Я певен, що люди, яких зараз наші глядачі можуть бачити на екранах, а саме Наталку Гуменюк і Богдана Кутєпова, з нетерпінням чекають на ваші публікації. Впевнений, що ви зняли величезну кількість матеріалу. Стою як редактор сайту, чекаю на їх публікацію. Дякую тобі за включення.